Чи замислювалися ви коли-небудь, чому так багато стосунків, які починалися як найкрасивіша казка, з часом перетворюються на поле бою, або, що ще гірше, на пустелю повної байдужості? Чому люди, які обіцяли бути разом назавжди, раптом стають чужими? У стосунках є 5 стадій, через які проходить майже кожна пара. Це універсальний психологічний маршрут. Проте більшість людей навіть не здогадуються про його існування. Вони думають, що кохання – це пряма лінія. Але це не так. Це шлях через гори та глибокі ущелини. І найдраматичніше те, що майже всі пари руйнуються в одній і тій самій точці, саме на 3-й стадії. Сьогодні ми проведемо наступну годину разом, щоб розібрати анатомію кожних дверей, які вам доведеться відчинити у стосунках. Ми подивимося на внутрішню структуру любові, без прикрас, без рожевих окулярів, прямо вглиб, ніби на рентгенівському знімку. Влаштовуйтеся зручніше. Ця розмова може змінити ваше уявлення про те, що таке бути разом. Стадія перша – закоханість, гормональний шторм. Перша стадія – це закоханість. Це час, коли все здається легким, красивим і безхмарним. Світ навколо змінює свої кольори, а ваш партнер здається ідеальним втіленням усіх ваших мрій. На цій стадії ми не бачимо реальну людину. Ми бачимо свій власний ідеал, який ми спроєктували на неї. З точки зору нейробіології, закоханість – це санкціоноване природою безумство. Ваш мозок затоплює потужний коктейль із дофаміну, окситоцину та ендорфінів. Ви перебуваєте під дією природного анестетика, який блокує критичне мислення. Ви не помічаєте недоліків, ви ігноруєте тривожні сигнали, ви щиро вірите, що ваша пара особлива, і з вами ніколи не станеться того, що сталося з іншими. Це прекрасний етап, але він має одну серйозну проблему – він тимчасовий. Гормональний шторм не може тривати вічно, адже організм просто виснажиться. Рано чи пізно хімічний туман починає розсіюватися, і саме тут починається реальність. Стадія 2. Звикання, повернення на землю. Друга стадія – це звикання. Емоцій стає трохи менше, гормональний рівень стабілізується і мозок повертається до свого звичного режиму роботи. Починається звичайне, повсякденне життя. Побут, різні звички. Саме на цій стадії ви раптом помічаєте, що ваш партнер не завжди прокидається з ідеальною зачіскою та чудовим настроєм. Ви дізнаєтеся, що у нього є свої дивацтва, свій унікальний розклад дня, свої недоліки та погляди на фінанси чи порядок, які можуть відрізнятися від ваших. Це період, коли пара починає притиратися один до одного ліктями. Романтика більше не дається задарма, її доводиться створювати свідомо. Багато хто на цьому етапі відчуває легку тривогу, думаючи, невже кохання минає? Ні, воно не минає. Ви просто нарешті знайомитеся з реальним людиною, а не з тим бездоганним образом, який ви вигадали на першій стадії. Стадія 3. Зіткнення характерів. Точка неповернення. І ось ми підходимо до найнебезпечнішого рубежу. Третя стадія – зіткнення характерів. І тут стає по-справжньому важко. Це час, коли відмінності між вами стають настільки очевидними, що починають дратувати. Недосказаність накопичується щодня. Замість того, щоб спокійно обговорити те, що турбує, люди починають збирати образи. Образа приходить замість розмови. А мовчання поступово, крапля за краплею, замінює колишню близькість. На третій стадії здається, ніби ви просто не підходите одне одному. Кожен починає думати «я помилився, це не моя людина, зі мною поводилися краще на початку». Виникає відчуття повної самотності вдвох. Пара ніби сидить у крижаному кубі, замкнена у своїх егоїстичних претензіях і бажанні перевиховати партнера під себе. Найтрагічніше те, що більшість людей йде саме звідси. Вони розривають стосунки, розлучаються і вирушають на пошуки нового партнера.
Вони знову потрапляють на першу стадію закоханості, знову переживають ейфорію, знову проходять другу стадію звикання і знову розбиваються об третю стадію. Це замкнене коло, яке може тривати все життя, якщо не зрозуміти одну просту істину. Кохання не зникає на третій стадії, любов не помирає тут. На третій стадії кохання тільки починається. Це іспит. Це фільтр, який відсіює поверхневе від глибокого. Це момент, коли ви маєте прийняти рішення. Ви любите людину чи лише свій комфорт поруч із нею. Стадія 4. Усвідомленість. Мистецтво незручних розмов. Ті пари, які знаходять у собі сили не закриватися в мовчанні, переходять на четверту стадію. Усвідомленість – це етап, на якому ви вчитеся не воювати, а розуміти. Ви починаєте усвідомлювати, що ваш партнер – це окремий всесвіт зі своїми травмами, своїм дитинством, своїми страхами. Ви більше не намагаєтеся його змінити чи переробити під свої стандарти. Ви починаєте бачити його справжнього і поважати цю реальність. Головна навичка четвертої стадії – це вміння говорити прямо. Навіть тоді, коли це максимально незручно, страшно чи боляче. Ви вчитеся висловлювати свої потреби через «я-повідомлення», без звинувачень та дорікань. Замість «ти вічно мене ігноруєш» ви кажете «мені самотньо, коли ми не спілкуємося». Це важка психологічна робота, це руйнація власного егоїзму. Але саме тут, на руїнах колишніх ілюзій, починає будуватися справжній, міцний фундамент для чогось набагато більшого, ніж просто гормональна закоханість. Стадія 5. Свідомий вибір одне одного. І нарешті, 5-та стадія – це свідомий вибір одне одного. Це момент, коли ви обоє дивитеся один на одного і розумієте. Ви знаєте всі недоліки свого партнера, ви знаєте його слабкі місця, його тіньові сторони, його помилки, але ви обидва прийняли тверде, доросле рішення – не здаватися. Ви обидва обираєте йти цим шляхом разом, тримаючись за руки. Це стадія, на яку здатні далеко не всі. Це рівень глибокої відданості, де пристрасть переростає у справжню, зрілу близькість, а довіра стає абсолютною. Ви більше не боїтеся бути слабкими поруч із цією людиною. Ви знаєте, що вас підтримують. Ваші серця б'ються в одному ритмі, тому що вони пройшли через вогонь третьої стадії та очистилися від усього штучного. Наша подорож добігає кінця. Попереду – час для тиші та ваших власних роздумів. Якщо ви зараз перебуваєте на важкому етапі у своїх стосунках, якщо вам здається, що все руйнується і ви не підходите один одному, зупиніться. Згадайте те, про що ми говорили сьогодні. Можливо, ви просто перебуваєте на третій стадії. Можливо, ваш крижаний куб – це не кінець, а лише початок вашої справжньої історії кохання. Не бійтеся незручних розмов. Не ховайтеся за стінами мовчання та образ. Пам'ятайте, любов – це не те, що падає з неба готовим і бездоганним. Любов – це те, що ви створюєте разом щодня, проходячи крізь усі стадії, кризи та випробування. Дякуємо, що були з нами цю годину. Прислухайтеся до свого серця, поважайте партнера і майте мужність обрати кохання кожного дня. Бережіть один одного. Залишайтеся наодинці зі своїми думками під цю заспокійливу музику.